Добрий день, шановні слухачі. Ми зараз присутні при відкритому засіданні Комітету з питань банківської діяльності і ЖКГ Сенату. Голова Сенату говорить про те, що потрібно розробити заходи, які би справді досягли своєї мети, а саме зміни в політиці Путіна, який продовжує дестабілізувати вже і так світ, який і так вже достатньо розхитаний. Наприклад, Путін не дотримується припинення вогню в Україні. Було включено додаткові компанії до переліку тих, які підпадають під санкції. Але Путін все-таки не припиняє намагатися захопити країни, які знаходяться поряд, і він розбудовує військову міць Росії і Сполучені Штати, а також ЄС мусять йти єдиним фронтом в посиленні режиму санкцій. Росія через незаконну анексію Криму і дестабілізацію Сходу України, а також підтримки режиму Асада, через всі ці заходи Росія втрачає своїх союзників у світі. Тому Сполучені Штати мусять бути готовими для того, щоб у Путіна не залишилось ресурсів на фіансування своїх наступних кроків в цій сфері. І, на жаль, зараз серед владних органів США є розділ стосовно того, які мусять бути наступні дії в протистоянні Путіну. Слово передається сенатору Брауну. Дякую за те, що ви скликали це засідання стосовно санкцій проти Росії. Ми бачимо, що режим санкцій працює, і необхідно посилювати єдність США та ЄС в дотриманні цих санкцій. Саме Об'єднаний фронт ЄС та США є надзвичайно важливим для забезпечення ефективності санкцій. Конгрес співпрацює, всередині Конгресу співпрацює дві партії над розробкою цього режиму для того, щоб протистояти російським діям стосовно анексії Криму, дестабілізації на сході України, а також підтримці режиму Асаду і втручання в виборчу систему США. Ми мусимо посилити існуючі санкції проти Росії і мусимо розглянути, які є можливості для комітету посилити свою відповідь Росії. Нам потрібно порадити адміністрації, що робити далі в цій сфері. Розвідка США, всі установи, які займаються розвідкою США, одноголосно підтримали цей висновок про те, що Росія намагалася втручатися під час виборчої кампанії в США. Тут немає жодних розбіжностей. Очевидно, що Росія і намагається вплинути на європейські вибори також. Ми бачимо звіти про те, що один з кандидатів в президенти Франції постраждав від кібератак. Це те саме ми чуємо стосовно німецьких виборів.
і атаки на комп'ютери в Данії з боку Росії. Це безпрецедентний напад на західні уряди та демократії. Хоча ми почали розглядати можливість введення санкцій, спрямованих проти кібератак Росії, ми ще чітко не визначили нашу стратегію в цьому напрямку. Необхідно також посилити наші комп'ютерні системи для того, щоб запобігти будь-яким впливам на ці системи в майбутньому. Звичайно, українська спільнота і в моєму штаті, і по всьому світові, як і наші союзники в Балтійських країнах, знають чітко, що таке є російська агресія. І нам потрібна стратегічна політика для того, щоб попередити будь-яку російську агресію. Немає сумнівів в тому, що Росія мусить виконувати Мінські угоди. До повного виконання Мінських угод не буде знято жодних санкцій. Президент мусить співпрацювати з Конгресом над розробкою над розробкою спільної стратегії, щоб припинити таку агресію з боку Росії. І республіканці, і демократи, і експерти з санкцій, і колишні посадовці Міністерства торгівлі США, які допомагали нам аналізувати поведінку Росії зараз рекомендують нам, які наступні кроки ми можемо вжити для того, щоб надіслати чіткий і недвозначний сигнал Росії стосовно позиції США. Перед тим, як я передам слово нашим експертам для того, щоб робити свідчення, я хочу нагадати комісії про необхідність дуже чітких формулювань. І ми надаємо час 5 хвилин на свідчення для кожної особи, потім буде відповіді на питання. Перше, перед нами свідчити буде посол Ніколас Бернст, який є також професором з дипломатії та міжнародних відносин. Така довга посада. Він також працює в Гарвардському інституті уряду. Він працював в Державному департаменту. Потім Чіп Понсі, президент і співвласник мережі фінансової інтеграції. І також працює в фонді підтримки демократії. Він є головним радником Міністерства фінансів США з міжнародного тероризму і контррозвідки. Дякуємо вам за це запрошення. У вас є мої свідчення роздруковані. І хочу дуже коротко сказати, що Росія найбільш небезпечний ворог, якого має США зараз в міжнародній спільноті в світі. Він умисно завдав удару в серце нашої демократії і намагався втручатися в вибори 2016 року. Росіяни намагаються розхитати той світ, який ми змогли встановити 25 років тому, після завершення Холодної війни. Путін вторгся в Україну, в Грузію і розділив ці країни. З часу Другої світової війни такого не траплялося. Він підтримує розділ в Молдові і намагається втручатися в політики Балтійських країн. Таким чином, Путін
намагається розділити Європу, провести такий пунктир в Східній Європі. Це великий виклик для нас і наших європейських союзників. Я хочу підтвердити те, що сказав сенатор Браун. Багато лідерів в Нідерландах, Франції, Німеччині переконані, що Росія втручається в їх вибори також. Він намагається зробити з ними те, що він зробив у нас – дискредитувати і, можливо, змінити результати виборів в Європі і в інших країнах. Це безпрецедентний напад на демократію. Тому необхідно провести розслідування і ФБР, і розслідування в рамках Конгресу з залученням двох партій. Президент погодився створити комісію для того, щоб дослідити це питання і відзвітувати перед американським народом. Можливо, це займе дуже великий час, а саме досягнення успіху в тому, щоб Путін припинив свою агресію і відійшов. Необхідно ввести додаткові санкції проти Росії через їх втручання до наших виборів. Такі жорсткі заходи – це єдине, що президент Путін розуміє. Однак ми дуже розчаровані відповіддю президента Трампа на цю агресію. Це слабка відповідь. Він декілька разів піддавав сумніву висновки ФБР та інших установ, які займаються розвідкою, стосовно ролі Росії. Він також не зміг чітко і жорстко критикувати президента Путіна з цього питання або з іншого питання, включаючи втручання Путіна до України. Я працював із президентом Клінтоном і з президентом Джордж W. Бушем, і я навіть не можу уявити, щоб хтось із попередників президента Трампа з часу Другої світової війни не зміг би швидко відповісти на такі агресивні дії Путіна. На жаль, ми бачимо це зараз в адміністрації Трампа. Наша національна безпека залежить від цього. Санкції недостатні для того, щоб просто стримати російські дії. Їх потрібно поєднувати з іншими заходами, так, наприклад, надання зброї Україні, посилення впливу Сполучених Штатів і присутності, військової присутності Сполучених Штатів в Європі. Це будуть заходи, які зможуть забезпечити нашу рішучу відповідь президенту Путіну. Тепер пан Фунці. Дякую членам комітету. Для мене це, звичайно, велика честь виступати тут. Мені було приємно працювати в Міністерстві фінансів США 11 років після нападів 11 листопада. І я також співпрацював над розробкою пакету санкцій, які забезпечили нашу національну безпеку. Ця фінансова та економічна складова є надзвичайно важливою частиною нашої політики по національній безпеці.
І я передав в письмовому вигляду ті рекомендації, які я стосовно наступних кроків, які може вжити Конгрес для того, щоб захистити нашу національну безпеку. Але потрібно розуміти, що санкції як ізольований крок не будуть ефективними. Потрібна більш широка стратегія, яка включає регуляторну, дипломатичну, правоохоронну складову і економічну. Задля забезпечення досягнення чітких цілей з національної безпеки. Є декілька кроків, які ми можемо зробити, і нам необхідний єдиний підхід. Стосовно санкцій, які припинять незаконні дії Росії, наприклад, ворожі дії з 2014 року. Перше, це потрібно протидіяти незаконним діям керівництва Росії. Це припинення незаконних фінансових потоків від керівництва Росії, які йдуть через нашу фінансову систему або торкаються нашої фінансової системи. Конгрес також має розширити повноваження по протидії незаконним діям Росії, якщо ці дії загрожують миру, безпеці, територіальній цілісності наших союзників або стосуються зловживання державними активами. Також Конгрес має виділити гроші на вивчення корупційних процедур і антикорупційних заходів, які можуть бути вжиті проти російських посадовців. Також необхідно обмежити діяльність тут російських фінансових установ, які можуть проводити незаконні фінансові операції на користь російського лідерства. Необхідно розбудовувати галузеві санкції і ті, які були застосовані США, а також іншими країнами, як Японія, Канада, Австралія в цій сфері в 2014 році. Це включає фінансування Міністерства фінансів США для того, щоб розширити свої можливості по забезпеченню дотримання таких санкцій. Міністерство фінансів США також мусить отримати повноваження більшого забезпечення дотримання санкцій, режиму санкцій тими компаніями, які хочуть отримати доступ до нашої фінансової системи. Також Фінсен, агентство, це фінансова розвідка США, мусить отримати повноваження з забезпечення отримання більшої прозорності фінансової системи США. Таким чином, наша аналітика отримає найбільшу підтримку. В письмовному вигляді я більше виклав більш докладно ці санкції. Дякуємо. Перше питання для обох з вас. Будь ласка, відповідайте. Є в Росії поширені корупційні практики. І ці корупційні тіньові практики використовуються Росією для того, щоб обійти санкції. Чи можете ви прокоментувати, яким чином Росія намагається уникати санкцій стосовно свого нафтового сектору і олігархів?
Дякую, пане голово. Це прекрасне питання. Ми небагато знаємо про те, яким чином уникаються цим санкцій. Ми знаємо, що є певні дірки в нашій фінансовій системі. І ми знаємо, що є намагання ввести в оману фінансову систему стосовно того, на чию користь саме відбуваються ті чи інші транзакції. Ми знаємо, що є організована злочинність з нерухомістю в Майамі і в Нью-Йорку. І наступного року необхідно посилити вимоги до перевірки таких установ. І, можливо, таким доступом отримують елементи Російської Федерації незаконний доступ до нашої фінансової системи. Можливо, ви бачили панамські документи, де йдеться про корупцію. І тут говориться, там йдеться, що і на ринках капіталу, і на найвищих рівнях нашої фінансової системи є слабкості, якими користуються незаконні елементи з російської системи. Але я не вважаю, що наші санкції були неефективними. Але я впевнений, що треба ще посилювати цю систему, щоб доступ до фінансової системи США для незаконних агентів був ускладнений. Я хочу сказати, що може зробити Конгрес, коли ми бачимо режим по Україні і по нашій фінансовій системі. Потрібно оцінити ефективність санкцій і їх втілення, наскільки вони всеохоплюючі. Друге, потрібно переконатися, що європейські уряди слідкують за своїми компаніями, щоб вони дотримувалися санкцій. Щоб європейські компанії таким чином також брали на себе цей тягар, як і американські компанії. Як ми бачимо, необхідно посилити санкції в 2017 році. Це можливість для адміністрації, і я сподіваюся на те, що адміністрація буде співпрацювати. Дякую. В січні агентства розвідки США однозначно зазначили, що Росія намагалася втручати в систему виборів і порушити ліберальний демократичний режим. І вони не знали, чи будуть такі самі кроки вжити Росією проти союзників США. Будь ласка, скажіть, як краще зробити, які кроки краще вжити для того, щоб Путін таки змінив свою поведінку? Що Державний департамент мусить зробити і що ви рекомендуєте особисто президенту Трампу? Дякую, сенатор. Як я сказав в повному свідченні, це без будь-яких сумнівів президент Путін намагається зруйнувати основу системи в Сполучених Штатів. Він знає, що ми набагато більш потужні в військовому плані, економічному, політичному плані, ніж колись буде Росія. Будь-коли. Але він намагається зробити ці атаки на сусідів – Молдова, Україна, Грузія. І хоче дискредитувати можливість США бути гарним союзником для цих країн. Він намагається переконати Болгарію, Грецію, інших членів європейської спільноти не підтримувати санкції.
І він також намагається втручатися в демократичний процес Сполучених Штатів через втручання до виборів. Ми бачимо, що Сполучені Штати не можуть захистити своїх союзників зараз. Це дуже стратегічна кампанія з його боку. Він дуже цинічний, опортуністичний. І він думає, що зараз посилюється авторитаризм в Китаї, Туреччині і в Росії, і він бачить, праві сили посилюються в інших країнах, і він хоче скористатися цією нагодою. І послабити можливості Сполучених Штатів в Європі та на Близькому Сході. Я переконаний, що потрібно, щоб Сполучені Штати посилили свою військову присутність в Європі. Ми мусимо посилити наші військові сили і безпеку. Зараз дуже невеликі контингенти ми маємо в Польщі і в Балтиці. Але нам потрібно зробити цю червону лінію, цю територію, і будемо захищати цю територію. Це змінить ситуацію. Як я вже казав, ці плани зменшити на 31% бюджети Державного департаменту USAID в такий час це дуже неправильно, тому що зараз ці країни ці установи мусять боротися з інформаційною війною і іншим тиском, який робить Росія. Ми бачимо, що в адміністрації Трампа є гарна політика по Сирії, по Сходу, але ми мусимо бачити стратегію, яким чином стримувати Путіна. Я думаю, що секретар Метіс і секретар Тілерсон мають дуже потужну рішучу позицію, але ми не бачимо конкретних кроків. Як ви думаєте, що Трамп мусить заявити? Я все життя працював дипломатом, і для мене незвично публічно критикувати президента, так як я це зробив в своїх ремарках, але я справді переконаний, що його небажання критикувати Путіна – це стратегічна і тактична помилка. Тому що Путін не поважає гарні слова, він поважає жорсткі заходи. І від президента Трампа ми бачили тільки його сумніви стосовно висновків американської розвідки. Дякую. Я думаю, що залишається той факт, що немає справжньої відповіді, конкретної відповіді на дії Путіна в Грузії і в Україні, Балтиці та інших країнах. Але як це зробити без справжніх потужних санкцій за підтримки європейської спільноти? Тому що Європа залежить від Росії в енергетиці, а це приносить гроші їх економіці. І вони фінансують свій військовий потенціал за рахунок цього. Тобто, яким чином зробити потужні санкції? Не просто якісь тепловаті, а справжні. Звичайно, Путін є розумний, він авантюрист, він тактик, він шукає можливості і користується деякими можливостями вже. Яким чином змінити позиції наших європейських союзників, включаючи Німеччину, яка є найбільшою економікою в Європі, щоб вони більше витрачали на оборону? Я маю на увазі 2%, як ви знаєте.
Я думаю, тут три елементи у відповідь на питання. Перше, для того, щоб змінити гру з Путіним, потрібно озброїти Україну. Це не зброя для нападу, не атакуюча зброя, але яка б дозволила їм дуже добре себе обороняти. Але ви абсолютно правильно сказали, що нам потрібно бути єдиним фронтом з Європою, можливо, з Азією, з Південною Кореєю, наприклад. І, звичайно, потрібно мати стратегічні відносини з Меркель, з канцлером Меркель. Тому що Німеччина є ключовою країною, яка складає тандем з Сполученими Штатами для забезпечення більшої ефективності санкцій. Я думаю, що це основне. Я думаю, що ми недостатньо використали всі можливості нашого банківського сектору стосовно протистояння Росії. Могли б зробити більше. В своїх свідченнях я хочу сказати про те, що може бути негативний вплив на наших союзників, якщо ми посилюємо наші санкції. Таким чином, потрібно дуже стратегічно підходити до посилення санкцій. Я думаю, що можемо, по-перше, зосередитися на поведінці керівництва Росії, які є корумпованими. Я думаю, що потрібно створити робочу групу, яка буде захищати цю фінансову складову. І це спрацює в короткостроковому і довгостроковому плані. Я думаю, що ця політика, яку ми мали на останні 17 років, мусить посилитися через розслідування російської корупції. Потрібно дуже публічно висвітити, яким чином проводиться корупція корумпованими лідерами Росії. Давайте подивимося на тиск, який спричинили наші секторальні санкції. Але нам водночас треба зважати і на ту відповідь, яку ми можемо отримати. Очевидно, що російська економіка потерпає від санкцій. І очевидно, що на це вплинули не лише санкції, хоча санкції також є фактором. Очевидно, вартість енергоресурсів, вуглеводнів також значний фактор. Сьогодні можна говорити про можливості санкцій в таких сферах, як фінанси, оборона. Давайте подивимося і на інші галузі, на які може бути накладено санкції. Це космічна галузь та інша. Давайте дивитися на вразливі сектори економіки Росії. З іншого боку, маємо можливості поширити секторальні санкції, заборонивши інвестиції у цілі галузі. Ми можемо, як приклад, можна навести заборону інвестицій у російський енергетичний сектор. Але водночас ми маємо зважати на те, що ми не в інтересах США повністю скоротити можливості інвестування для американських бізнесів. Ви краще, ніж будь-хто інший, знаєте, наскільки ефективними можуть бути санкції наступної ланки, але нам треба бути обережними. Нам треба зважати
Але водночас нам треба вдаватися до інструментів, які будуть гнучкими, від яких ми зможемо оперативно відмовитися, але водночас будуть чинити потужний тиск на економіку Росії. Хочу додати, чи очікуєте ви співробітництва у будь-якій спеціальній групі, яка опікуватиметься санкціями, і які додаткові важелі необхідні для ефективної роботи по санкціях зараз? Я думаю, що нам необхідно покладатися на всі доступні ресурси. Я би запропонував цій спецгрупі працювати безпосередньо в Міністерстві фінансів. На загал ми покладаємося на весь обшир інформації, який надходить від урядових структур, включно з розвідувальними службами. І саме за рахунок доступу до усього обширу інформації ми у Міністерстві фінансів можемо приймати найбільш поінформовані рішення. Давайте подивимося на Міністерстві юстиції. Там є спеціалісти вузького профілю, які будуть дуже важливими для прийняття справедливих рішень. На загал цій спеціальній групі необхідно буде сприяння усіх міністерств та розвідслужб. На мою думку, дуже важливо переконатися у тому, що у нас буде необхідне фінансування. Водночас ми маємо користуватися підтримкою на найвищому рівні в урядових установах. Окрім того, ця спеціальна група має отримати горизонт роботи у кілька років. Це дозволить нам ефективно працювати проти режиму, який мав 17 років на консолідацію у своїх руках, усього обсягу ресурсів та важелів впливу. Profound consequences for all large U.S. global banks if we targeted President Putin and Один з наших свідків відзначав, що запровадження драконівських санкцій проти Путіна може зашкодити, власне, американським компаніям, американським банкам. Наскільки нам необхідно турбуватися про це, про власне шкоду гострих санкцій американським банкам? Дякую, сенатору. Я не думаю, що для наших фінансових інститутів існує реальний ризик, якщо ми будемо карати кримінальні дії. Міжнародна спільнота на загал погодилась, що корупція, кримінальні дії, які пов'язані з корупцією, організованою злочинністю, мають каратися, мають розслідуватися. Але водночас всі ці питання справді є актуальним. Питання наслідків санкцій для американської економіки. Але водночас ми отримали важливий досвід, працюючи в режимі секторальних санкцій. Отриманий досвід може дозволити нам посилювати тиск на Росію, але водночас моделювати цей тиск, уникаючи шкоди. Таким чином ми зможемо калібрувати наш тиск. А це буде непросто, але ми маємо таку можливість. Я справді вважаю, що наше уявлення про те, що ми буцімто можемо робити це самотужки, воно не є вірним. Давайте подивимося на наш досвід роботи по секторальних санкціях разом з Японією та європейськими країнами. Дякую. Чи маєте ви щось додати? После. Я хочу сказати, ми маємо відповісти. Путін очікує відповіді і працює виключно на перемогу.
Я думаю, що ми маємо почати із санкцій, запроваджених Обамою наприкінці його президентства. Давайте розширювати санкції проти енергетичного сектору, давайте розширювати персональні санкції, візові заборони. Я не думаю, що санкції Обами зайшли надто далеко, я думаю, вони недостатні. І тож давайте діяти, побачимо, чи підключиться Європа до наших дій. Дякую, пане голово. Панове, перш ніж Росія вдерлася до України, пан Путін, очевидно, подумав про те, якою буде наша відповідь. Ймовірно, вони подумали і про те, як захистити свої ресурси у разі відповіді. Тож, мене цікавить, перед запровадженням санкцій у відповідь на вторгнення Росії до України, скажіть мені, наскільки, в якому стані, власне, перебували російські ресурси? Чи були вони захищені? Тож я хочу запитати вас просто про таке. Наскільки Путін мав змогу, сам Путін та його прихильники, власне, захистити або ізолювати їх банківські ресурси від власне, санкцій? Дякую, пане сенатор. Це прекрасне запитання. Власне, тому я вважаю, що ця спеціальна група має бути пріоритетною. От просто зараз очевидно, що пан Путін Путіна переслідували звинувачення в корупції від початку його кар'єри у Петербурзі. Очевидно, що Путін залякав, викинув з країни олігархів, які не ділилися, які не поділяли його політичне лідерство, його принципи. Тож, якщо подивитися на все це, власне, це була картина правління Путіна. Він добре захистив свої ресурси, убезпечив свою політичну владу. Тож я вважаю, що коли вторгнення до України відбулося у 2014 році, він був у досить захищеній, консолідованій позиції. Але при цьому, якщо ми не будемо діяти проти навіть такої добре захищеної, консолідованої російської влади, ми не зможемо адекватно відповісти на виклики, які представляє Росія. Наша спеціальна група, власне, і створена для того, щоб вирахувати, яким чином ми можемо ефективно діяти проти Росії. Вирахувати, яким чином ми можемо ефективно ефективно нарощувати тиск на певні галузі російської економіки. Ми також маємо враховувати такі чинники, як можливість необхідності запроваджувати санкції, вторинні санкції, повторні санкції проти компаній, які уникають санкцій першої ланки, включно із санкціями проти європейських компаній. Я думаю, що ми маємо діяти обережно, ми маємо вивчати, наскільки піддаються санкціям наші партнери, наші союзники. Власне, у своїх свідченнях я виклав цю позицію. Ми маємо діяти негайно, але водночас діяти обережно і маючи на думці ширшу картину подій. Нам необхідно бути ефективними, максимально ефективними, але водночас зважати на можливу віддачу, негативну віддачу. Наступний свідок. Я думаю, що Путін не очікував, що США та ЄС, азійські країни об'єднаються і представлять єдиний пакет санкцій. Я думаю, що Путін очікував, що йому вдається розколоти європейців, адже ми знаємо, що традиційно італійці, німці займають різні позиції по санкціях. Путін не очікував єдності. Скажу особисто, що я очікую потужніших санкцій від США, навіть якщо вони будуть одноосібними, але також я наголошу на важливості координації з нашими партнерами. Скажіть, чи є у нас взагалі можливість виділити осіб, які приймають рішення у Росії?
Так, ми можемо відстежити тих людей, які лишаються поруч з Путіним ще з часів його головування у Петербурзі. Путін також покладається на лояльних до нього колишніх колег з КДБ, колишніх кадебістів. Мене турбує наступне питання. Ми запроваджуємо санкції, які стосуються цілої Росії, але я чую і побажання про те, що ми маємо націлювати наші санкції проти конкретних осіб, які приймають рішення. Знаєте, я вважаю, що нам треба розслідувати все. Це один зі способів посилити санкції – це зробити їх спрямованими проти конкретних осіб. Пане голово, я хочу перейти до питання нашої власної вразливості. Думаю, що Путін розуміє, що найбільша вразливість, яку ми маємо всередині цієї країни, це партійний розкол. Це партійний розкол і заполітизованість мислення. По суті, на самому рівні політичного дискурсу ми постійно даємо в міжнародний простір сигнал, що у США немає єдності. Якщо почитати... Я вважаю, що для нас дуже важливо послати сигнал на міжнародному рівні, що у США існує єдина внутрішня політика США з приводу протидії російській агресії. Дуже важливо донести це і зрозуміти, чи можемо ми донести це до Путіна. Знаєте, я не думаю, що Путін бачить в Конгресі та адміністрації США єдину позицію по відповіді з приводу кібервтручання у вибори у США та дій щодо України. Я думаю, що просто зараз Путін може прагнути розколоти відповідь на його дії з боку адміністрації та Конгресу. Він хотів би, щоб відповідь адміністрації президента США та законодавців на його дії відрізнялися. Я погоджуюся. Єдність абсолютно важлива. Вона надзвичайно важлива для санкційної політики, для того, щоб вона була ефективною, для того, щоб у бізнес-сфері розуміли, що ми будемо реально запроваджувати санкції, для того, щоб наші союзники розуміли, що це не є санкції, щодо яких вони можуть лишатися осторонь. Наша єдність також має дати сигнал нашим ворогам, дати їм сигнал, що ми зберігатимемо санкції, доки вони не змінять свою поведінку. Якщо у нас буде єдність, наші санкції будуть сильнішими. Але водночас я хочу наголосити, що саме перед загрозою ззовні ми об'єднуємося. Давайте подивимося, що відбувається з родинами. Загроза родині, виклик родині об'єднує родину, яка може сваритися між собою. Запитаю вас, що ще ми можемо зробити, окрім проведення подібних слухань, як ми можемо дати оцей важливий сигнал, що ми можемо зробити тут у Конгресі, окрім запровадження додаткових санкцій або запровадження проголосування певних законопроєктів, що можна зробити для того, щоб дати сигнал про нашу єдність перед обличчям цієї агресії? Мають бути нові законодавчі акти. Має бути відповідь. Просто зараз ми не маємо чіткої відповіді з боку Конгресу чи Білого дому, хай то президент Обама чи Трамп. Не було відповіді на втручання у вибори у США. Я вважаю, що такої відповіді має бути однозначне заперечення та осудження дій Росії з боку адміністрації та Конгресу. Я повністю погоджуюся з цим. Наша відповідь має включати негайні закони, які закріплять те, що ми вже зробили. Не може бути жодного порівняння. Ми маємо
Ми маємо карати за незаконні дії. Ми маємо спрямувати наші санкції проти поплічників Путіна всередині його режиму, карати корупціонерів. Ми маємо карати найближчих осіб до Путіна. Ми маємо відстежити та покарати винних та наближених до них. Але для цього нам також необхідні ресурси. У нас тут в аудиторії є молода людина, не знаю, чи це син, чи племінник. Але я хочу сказати, щоб ви, молодий чоловіче, знали, що ці люди хочуть створити найбільш небезпечну Америку для будь-якого з вас. Здається, йдеться про сина одного з наших свідків. Так, вибачте за цей відхід. Я просто хотіла привернути увагу, нагадати про те, що все, що ми робимо, стосується наших дітей, наших родин, і що ми хочемо зробити Америку безпечнішою для них. Так, нагадаю, у нас сьогодні день, коли батьки приводять на роботу своїх дітей. Що ж, як бачимо, наші діти присутні навіть у таких складних дискусіях, як дискусія про санкції щодо Росії. А я ж хочу наголосити на тому, що необхідність законодавства, яке вдосконалить санкції, є надзвичайно важливим. Сенатор Грем та інші вже багато місяців про це говорять. Дякую голові за організацію цих важливих слухань. Чи то агресивні дії у Східній Європі, чи підтримка Асада, дії Росії шокували весь вільний світ. Я хочу відповісти на один з аргументів проти санкцій. У 2014 році США та ЄС запровадили санкції проти Росії, відповідь на її дії щодо України. Ці санкції було запроваджено після детального дослідження ситуації. Наслідком санкцій стало сповільнення зростання економіки Росії. Але водночас критики заявляють, що санкції шкодять і нашим партнерам та сусідам Росії. Але при цьому ці ж критики санкцій забувають про падіння цін на нафту. На мою думку, саме падіння цін на нафту мало призвело до падіння ВВП санкцій на 4%, а санкції при цьому обернулися падінням ВВП на менш ніж 2%. Що ж, хочу наголосити саме на цьому. Точкові санкції мали точковий, тобто надзвичайно точний вплив. Наші точкові, наші прицільні санкції спрямовані проти компаній, які пов'язані з конкретними особами та таких конкретних особ. Що ж, на мою думку, ці санкції обернулися втратами російського ВВП у менш ніж 2%. Я хочу почути думку нашого свідка з наступного питання. Чи можемо ми використовувати такі точкові, такі прицільні санкції, щоб ефективно впливати на поведінку Росії, але при цьому уникати шкоди тим, хто не є передбаченою ціллю таких санкцій. Так, я справді хочу наголосити на тому, що наші санкції покликані зменшити шкоду тим, хто не є їх безпосередньою ціллю. Санкції, які використовуються проти Росії, це новий рівень точкових санкцій. Вони спрямовані проти цілих галузей економіки, але при цьому є надзвичайно точними. Я думаю, що поєднання точкових та галузевих санкцій дозволяє нам максимально ефективно впливати на поведінку Путіна та наближених до них. Ось як це працює. Ми визначаємо наближених осіб, пов'язаних із незаконними діями російського уряду.
Ми запроваджуємо санкції проти них. Що відбувається після цього? Ці особи виводять ресурси з кола, яке можна безпосередньо з ним ідентифікувати, і передають їх під руду інших осіб. Це робить санкції до певної міри неефективними. Відповідно, нам треба визначати це наступне коло осіб. Саме для того, щоб постійно модифікувати санкції та продовжувати їх ефект, уточнюючи їх цілі, розширюючи переліки осіб та компаній, проти яких вони спрямовані, нам потрібна спеціальна, власне, спецгрупа, яка ними займається. Що ж, дякую за цю вашу відповідь. Я перейду на наступного. Ви згадали про непотизм, про те, що наші санкції націлені проти непотизму. Те, що раніше ви говорили про необхідність того, щоб ЄС також приєдналися до наших санкційних зусиль. Дайте коротку відповідь, будь ласка, коротка відповідь, не довше, ніж 7-8 хвилин. Що ж, буду коротким. Ключова цінність – це збереження консенсусу у Франції, Голландії, Німеччині. Німеччина завжди буде найважливішою. Саме Німеччина наполягла на запровадженні санкцій проти Росії. Натомість Меркель виступила лідером. Німеччина лишатиметься ключовою і надалі. Дякую всім за свідчення. Я здивований тим, що Конгрес та адміністрація досі не відповіли на кібервтручання, кібернапад на США, метою цієї атаки був вплив на вибори. Що ж, справді ми не знаємо, чи досягнули ці атаки успіху, але очевидно, що вже те, що самою ціллю атаки були вибори, а метою вплив, все це вимагає негайної відповіді. Але я спостерігаю певне небажання використовувати один з небагатьох інструментів мирної дипломатії, а саме використання санкцій. Давайте подивимося, наприклад, Ірану. Саме санкції примусили Іран сісти за стіл перемовин. Я хочу нагадати, що є автором пакету санкцій у відповідь на ворожі дії з боку Росії. Я хочу процитувати колишнього високопосадовця Берца. Він назвав Росію найбільш небезпечним ворогом у світі на поточний момент. Найбільшим, найнебезпечнішим ворогом для США. Вау! Знаєте, а ми, здається, цього не усвідомлюємо. Я думаю, що ми не встигаємо за реальністю. Ми не використовуємо потенціал санкцій, ми не використовуємо найефективніші санкції, фінансові. Давайте подивимося на секторальні санкції. Вся економіка Росії побудована навколо видобутку природних ресурсів – газу та нафти. У нас є певні санкції у цій сфері, але є санкції з більш широким ефектом у цій галузі. Я думаю, Путін та його поплічники не байдужі до долі їх грошей, їх збереження. Тому я хочу наголосити, ми абсолютно не використовуємо потенціал фінансових санкцій. Чи погодитеся ви, що санкції проти фінансових інститутів, чітко спрямовані санкції проти фінансових інститутів, можуть допомогти нам досягнути цілей нашої політики? Дякую за запитання і дякую за вашу роботу над санкціями проти Ірану. Для мене була честь працювати над цими санкціями. Знаєте, на загал я цілком з вами погоджуюсь. У нас є значний потенціал для ескалації санкцій. Якщо ми захочемо завдати реальної шкоди економіці Росії, ми це зможемо зробити. Але як при цьому нам зберегти єдність міжнародного суспільства, а саме єдність міжнародного суспільства нам зрештою знадобиться.
Метою посилення санкцій, зрештою, є досягнення певного вирішення кризи. І таке вирішення буде досягатися і у перемовинах з російським урядом. Саме тому важливо калібрувати санкції. Свідчення, які я надав цьому комітету, акцентують увагу на цьому, що, власне, пропонується мною. Санкції в енергетичному секторі. Я пропоную накладати санкції на будь-якого інвестора в енергетичний сектор Росії. Думаю, що у цій сфері нам доведеться виступити одноосібним драйвером, лідером таких санкцій. Хочу дещо уточнити, перш ніж у мене виплине час. Проти чого ви також пропонуєте запровадити санкції? Проти державного боргу Росії. Росія запровадила санкції проти російської компанії «Роснефть» та її власника Сєчина, який є поплічником Росії. На «Роснефть» накладено санкції з боку США та ЄС. Попри це, «Роснефть» та інші державні нафтові компанії Росії досі працюють. «Роснефть» нещодавно придбала майже 50% венесуельської нафтової компанії, яка у свою чергу є власником впливової енергетичної компанії всередині у США. І давайте не забувати про все це, що Венесуела знаходиться на межі повного колапсу та дефолту. Чи не треба нам звертати увагу на це і виступати проти розширення впливу російської енергетичної компанії на міжнародному рівні, на міжнародному енергетичному ринку? Абсолютно з вами погоджуюся. Метою нашої спеціальної групи має бути оцінка російського економічного впливу, оцінка впливу Росії на наших союзників та те, як розширюється цей вплив. Я не думаю, що ми достатньо вивчили це питання, не думаю, що ми достатньо захищені. Dependence on import of oil with Venezuela in particular to be controlled by a regime that we're trying to sanction. Однозначно, ми маємо переконатися, що російський режим через свій вплив на Венесуелу не має важелів впливу на США. Слово бере сенатор Коттон. Their surge into Syria and their attacks on the proxy forces that we were supporting there. But it ranged more widely: security, intelligence, economic, legal, diplomatic measures. Російська агресія виходить за межі Сирії, поширюється на різні сектори. Я хочу звернутися до заходів, запропонованих мною. Пане Бернс, пане Понзі, я хотів би почути вашу думку з приводу запропонованих мною санкцій. Тож, по-перше, я пропонував розширення персональних санкцій, поширити їх на дітей та членів родин поплічників Путіна, заборонити їх дітям та дружинам насолоджуватися Європою. Чи розглядаємо все це? Ми не просто це розглядаємо, ми, власне, внесли ці пропозиції до наших критеріїв. Я з вами абсолютно погоджуюся у тому, що ми маємо ефективно використовувати наші ресурси для того, щоб повністю проаналізувати мережі, які використовуються росіянами для виходу з-під санкцій, та мережі, спрямовуючи санкції, проти котрих ми можемо ефективно впливати на поведінку Росії. З огляду на те, наскільки важливою загрозою просто зараз є Росія, ми можемо спрямувати наші обмежені ресурси саме на вирішення цього питання. А як ви ставитеся до питання запровадження санкцій проти нафтовидобувної
індустрії. А як ви ставитеся до пропозиції надати Україні озброєння у відповідь на надання Росії озброєнь Ірану та іншим? Свідок відповів, що некомпетентний відповідати на це запитання. А як бути з використанням Росією допінгової програми не лише на рівні олімпійських атлетів, але й паралімпійських атлетів? Я очікую, що, приймаючи чемпіонат світу з футболу, Росія також вдаватиметься до допінгових практик. Ми маємо однозначно відповідати на весь обшир нелегальних дій з боку Росії. War crimes and so forth, exposing the regime to reputational and litigation harms and costs. Чи маємо дозволити використання? Я також виступаю за розширення закону Магнітського для того, щоб захищати права жертв російської агресії. Thank you, Senator. Я думаю, що Конгрес просто зараз об'єднаний навколо необхідності відповіді Росії. Білий дім не з нами. По-друге, з приводу санкцій дуже важливо, щоб зберігати єдність з союзниками. Нам необхідно заручитися підтримкою союзників для того, щоб посилити санкції проти Росії. І так, я хочу наголосити, що я виступаю за озброєння України. Так, звісно, нам необхідно посилювати американські війська в Європі, але водночас посилення військ України буде чинником стримування Путіна. Я хочу, щоб ви, свідки, прокоментували наслідки для Газпрому отримання, чим для Газпрому обернеться підтримка проекту Nord Stream 2. Thank you, Mr. Chairman. We all know that there are a lot of unresolved questions about the disturbing ties between this administration and the Russian government. And the president has suggested that he might unilaterally start waiving sanctions against the Russians. Перепрошую, беру невеличку паузу. Зараз змінимося з моєю колегою Оксаною Бедратенко. Для вас намагався працювати Олексій Кузьменко. Невеличка пауза. But just 2 months ago, their CEO bragged that, and I'm going to quote him here, in Russia, we're there for the long term. We've got a successful business there, and we'll continue to invest in that business, which sounds like Exxon does not plan to give up on this deal. So the Trump administration could face more requests for waiving Russia's sanctions in the future. So let me ask the question. We've talked a little bit about pending legislation here, but let me ask Ambassador Burns, given the questionable ties between the Trump administration and Russia and the fact that the Trump administration has wide latitude to waive our Russia sanctions, would a law to require congressional review before the president can waive or suspend our sanctions on Russia be a good insurance policy here? Чи потрібно нам забезпечити себе від того, щоб не було послаблена позиція санкцій, чи потрібно, щоб захиститися від I very much supported what the administration did in denying the license to ExxonMobil. I don't think that we should have any kind of waivers or weakening of the sanctions regime. I generally am a disciple of executive branch power, having been a creature of the executive branch. Я працював в виконавчій службі. Given the weakness
Але зараз ми бачимо, що президент дуже слабко реагує на Росію. І, на мою думку, потрібно вимагати перегляду Конгресу перед зміною санкцій по Україні. Очевидно, що наші санкції краще працюють, якщо ми координуємося з нашими партнерами, нашими союзниками. І зараз ми координуємо і по енергетиці, по фінансовій, по галузі, по безпеці. І метою цих санкцій є стримати дії Росії в Україні. Якщо ми наша політика по санкції, як вона впливає на політику Путіна? Якщо ми зменшимо ці санкції, Путін буде посилений, тому що він ще не сплатив цю ціну по економіці. І також це буде таке вибачення для європейської спільноти, якщо Сполучені Штати не будуть дотримуватися цих санкцій, то Європейський Союз також зменшить санкції. Очевидно, що економічний тиск від США та ЄС є дуже потужним важелем. Якщо ми в односторонньому порядку зменшимо свій тиск на Росію, чи залишиться Європа потужним важелем санкцій? Відповідь тому, що на економіку Європи впливає Росія. Європі потрібна Сполучені Штати для того, щоб захищатися, тому в нас є НАТО. Мені також приємно, що Ексон не отримав виключення з санкцій на цей період, але треба дивитися на більш широку перспективу. Наша розвідувальна спільнота сказала, що Росія таки втручалася в наші вибори, намагалася втрутитися. Члени адміністрації Трампа і президентської кампанії були помічені в зв'язках з Росією. І ми бачимо, що у президента Трампа є фінансові зв'язки з Росією, але в нас немає деталей, поки він не відкриє свою інформацію по податках. Я підтримувала законодавство стосовно посилення санкцій, і я сподіваюся, що воно буде прийнято. Дякую, пане посол. Хочу запитати стосовно по Ексону. Я так розумію, що їм саме Міністерство фінансів сказало про те, що не буде створено, надано дозвіл. Він каже, що я не орієнтуюся в цьому питанні. Але я думаю, що багато хто був занепокоєний словами президента Трампа, особливо під час його кампанії, але його дії є правильними. Так, ми погоджуємося. Люди в Росії, яких ми включили до переліку санкцій, чи знають вони, що проти них такі є санкції, і яким чином вони намагаються їх уникнути і зменшити вплив на себе? Я думаю, що вони дуже добре поінформовані про те, що проти них спрямовані санкції. І я говорив раніше, що цей режим консолідував себе дуже сильно, і за останні 17 років
І спочатку були розслідування корупції цього режиму в Росії, в інших з опозиції. Into the financial system, into the global economy with holdings that are derivative in nature. Я думаю, що ці корупційні потоки були ізольовані, і я думаю, що для того, щоб нам дістатися до цих потоків, зупинити їх, потрібно ще робоча група, яка би займалася виявленням таких потоків і інформуванням в громадськості. Я думаю, що якщо Конгрес і адміністрація будуть фінансувати цю діяльність, ми будемо це робити. Коли говорив сенатор Мелендес з тим, що він занепокоєний недостатністю дій, я думаю, наскільки важко нам долучити європейців по енергетичним санкціям. Нам добре казати, що давайте приєднуйтесь до нас, але якщо в Європі чверть енергетичних поставок залежить від Росії, то для них це більш складно. Можливо, треба більше експортувати природнього газу для них, для того, щоб знижити їх залежність від Росії. Можливо, таким чином ми долучимо до себе європейців як союзників. Так, європейці намагаються диверсифікувати, отримати поставки газу з Норвегії, з Нігерії, але справді в довгостроковій перспективі вони хочуть зменшити і скасувати свою залежність на Росії. Якщо ми знижуємо регуляторні бар'єри і для торгівлі газом, то може це також вдарить по ресурсам, тобто Росії. Тобто, якщо газ буде дешевшим, в Росії буде менше грошей. Справді це так. Останнє питання, яке в мене є. Ми багато говорили про те, яким чином створити нові санкції, забезпечити їх режим. Що ще потрібно робити, крім традиційних санкцій? Можливо, ми про щось не подумали в рамках комітету. Нам потрібно протистояти пропаганді. Це російський спутник, РТ. Нам потрібно розробити свою програму. Це і через Радіо Свобода, Радіо Європи. Нам потрібно надавати факти і спростовувати неправдиву інформацію. На жаль, ми бачимо, що адміністрація хоче скоротити видатки на державу на 35%, а ці ресурси важливі. Я також підтримую це питання і виділення грошей на такі програми по інформуванню і по програмах, які б виявляли корупцію серед російського лідерства, дуже важливі. Нам потрібно більш агресивно виявляти такі факти. Необхідна дуже потужна дипломатична і правоохоронна стратегія в цій сфері. Для того, щоб переслідувати в рамках нашої юрисдикції всіх, хто пов'язаний з російською корупцією. Дякуємо за тих свідків, які перед нами свідчили. Для мене очевидно, що Росія активно займається, активно втручається в вибори Сполучених Штатах. Вони не припиняли це робити.
І це дає нам право вживати санкції. Моє питання, яка санкція буде найбільш ефективною? Перше, нам потрібно узгоджувати з європейцями, японцями, іншими, для того, щоб вплив був найбільший. Потрібно розширити і поглибити галузеві санкції, зокрема в сфері енергетики, тому що це перевага США, саме енергетика, і потрібно саме обмежити їх в тому, що вони вважають своєю силою. У 2014 році були застосовані санкції проти окремих осіб в найближчого оточення Путіна. Я думаю, це правильно. Звичайно, Путін говорить, що він один, але насправді вся автократична система працює на нього. Путін залежить від олігархів, від голів державних підприємств. Він кидає їм контракти для того, щоб ці люди були щасливі. А оці санкції зможуть змінити уявлення людей навколо Путіна. Я повністю погоджуюся з цим. Я вважаю, що перше потрібно боротися з санкціями, посилати боротися, застосовуючи нові санкції, вибачте, і робити потужні кроки. Тобто ми хочемо сказати, що справді Сполучені Штати об'єднані. У нас є дискусії з інших питань, але з цього питання Сполучені Штати ми об'єднані. Ми будемо полювати за незаконними активами керівництва Росії. Ми хочемо побачити, де ці активи. І ми будемо підвищувати економічний вплив, економічний тиск на Росію, розширювати ці санкції там, де це доцільно. Цей пакет санкцій мусить бути застосований в поєднанні з військовою потужністю, з дипломатичною роботою. Яким чином ми посилюємо опозицію? Яким чином ми посилюємо не тільки оборону, але і інші шляхи? Таким чином, об'єднаний фронт є надзвичайно важливим тут. Наскільки потужним було б відключення системи від системи SWIFT для олігархів? Чи призведе це до негативних перспектив? Так, це треба дуже уважно дослідити. Я розумію, що він мусить відчути біль, я за поглиблення, поширення санкцій, але відключення від SWIFT – це буде загроза існуванню самої держави Росії. Це він так може це сприйняти, і він може так вважати і звернутися до свого ядерного потенціалу. Тому Конгрес мусить дуже обережно це робити, але робити жорсткі кроки. Тобто, яким чином забезпечити, щоб Путін змінив свою поведінку в Україні, в Європі, але щоб він не пішов далі? Я думаю, що ми обмежили можливості Путіна розвивати свої дії в Балтійських країнах через те, що ми посилили їх захист, їх військовий захист.
Ми зараз, він намагається випробувати нашу міць там, і ми посилили справді місці і на сухопутному напрямку, так і в авіаційному напрямку. Я ще раз хочу сказати про SWIFT. Це буде загроза існування. І ми можемо програти в інформаційній кампанії, тому що ми не хочемо діяти проти держави Росії, ми хочемо діяти проти їх керівництва. Ми мусимо зосередитися на корупційності і незаконних діях саме керівництва, а не просто шкодити економіці, тому що багато людей там, в принципі, нас підтримують. Senator, you have already gone. Okay. Then I withdraw the apology. Я хотів вибачитися за те, що не надав слово, але так як я надав, тому не буду вибачатися. Сенатор Ван Хол, дякую вам за ваше свідчення і за вашу службу в уряді і поза ним. Я думаю, що є певний консенсус всередині Конгресу, що нам потрібно не тільки надати законодавчої підтримки існуючим санкціям, але і що треба йти далі через те, що було втручання до нашого демократичної системи. Це стосується і демократів, і республіканців, і те, що трапилося, і потрібно забезпечити, щоб це не трапилося знову. Як ви сказали, наші західноєвропейські союзники також страждають від такого втручання. Ми знаємо, що на кампанію Маркона, це французький кандидат, на його кампанію були хакерські атаки на Ангелу Меркель, на німецький уряд. Ми знаємо, що Росія більше $1 мільйона євро дала Національному фронту в 2014 році. Пан посол, як ви зазначили, що президент Трамп позитивно відкликався про Ле Пен. Хоча, звичайно, росіяни вболівають саме за цю партію, тому що вони хочуть зруйнувати демократичний процес в Європі і посилити авторитаризм на догоду Путіну. Тому добре, що ми фокусуємося на тому, як більш ефективно застосовувати санкції. Хвилинку хочу присвятити розробці більш широкої стратегії протидії кібератакам, протидії хакерству. Тому що одна справа карати за колишні дії, а інша справа захищатися від можливих майбутніх загроз. Президент Трамп говорив, що він створить план антихакерський за 90 днів. Це строк пройшов минулого тижня, але ні команди, ні плану, нічого немає. І в Білому домі ніхто не знає, хто буде очолювати цей план. Зараз я доробляю проєкт законодавства з сенатором Гартнер, щоб створити робочу групу, стратегію і між Сполученими Штатами і нашими союзниками для того, щоб координувати наші дії по протидії кібератакам. Як ви сказали в ваших свідченнях, посол Бернс, ми маємо накладати санкції на осіб, компаній з Росії. Але яким чином нам убезпечити себе від наступних кроків, крім економічних, фінансових санкцій? Які дипломатичні заходи, які
заходи з кібербезпеки можна вжити для того, щоб забезпечити, що вони не будуть втручатися в європейські чи американські вибори, що вони отримують відповідну відповідь. Що можна зробити, щоб створити таку ефективну структуру? Пане сенатор, я повністю погоджуюся, що потрібно підтримка двох партій, і справді зараз європейці страждають від нападів, і я не пам'ятаю, коли б американський президент сказав щось позитивне про недемократичного лідера в Європі, але це було минулого тижня стосовно Ле Пен. Стосовно кібербезпеки. Перше, ми знаємо, що Велика Британія, Німеччина, Ізраїль мають потужності. З ними треба мати тандем і створити спільну відповідь. Це справить враження на росіян. Ми мусимо робити захист, але також думати про напади. Те, що говорила адміністрація Обами. І ви правильно зазначили те, що ці нові санкції, які готуються Конгресом, мусять стосуватися держави Росії, не тільки окремих осіб, а всіх тих, хто оточує Путіна, включаючи людей і організації. І у президента Трампа був успіх по спілкуванні з Ксі Джиньпіном з Китаю. І я думаю, що президент Трамп мусить поговорити з президентом Путіном з позиції сили, не з позиції слабкості. Зараз у нього позиція слабкості, мені шкода про це. А якщо ми хочемо досягти успіху, ми потребуємо більш серйозного, більш потужного лідерства. Я хочу запитати, чи більш жорстке лідерство буде ефективним для того, щоб протидіяти Путіну? Сенатор Кортес. До посла вчора в нас був брифінг по Північній Кореї. Минулого тижня Росія наклала вето на рішення Ради нацбезпеки ООН стосовно засудження випробувань ядерної зброї. Зараз ми чуємо про те, що Росія пересуває туди збройні сили, також намагається обезпечити себе від біженців, які йшли до Росії. Як ви думаєте, чи є спільні інтереси США та Росії по стримуванню Північної Кореї? І тут чи потрібні потужні економічні санкції проти Росії? Довгий час я працював над політикою по Росії в адміністрації Буша. В 2007-2008 році вони, в принципі, погоджувалися з нашою політикою. Але зараз у президента Путіна головна ціль – це зменшити потужність США. Ми це бачили в Лівії, Сирії і, можливо, бачимо зараз в Північній Кореї. Я думаю, що так. Росія є важливою силою в Північній Кореї, але Китай набагато більш потужний. І я думаю, що в даному випадку президент Трамп правий, що він публічно прикликав Китай робити більше. І, зрештою, Китай хоче бачити підтримку Північної Кореї, статуса-кво радше, ніж падіння Північної Кореї і об'єднання, наприклад, всієї Кореї під демократичним керівництвом. Тому я думаю, що немає нагоди на якийсь великий оптимізм, але необхідно посилювати тиск і на Китай, і на Росію
з огляду на можливий тиск, який продовжиться, і дестабілізацію з боку Північної Кореї. Дякую. Зараз це завершується відкриті слухання. Дякую вам всім. Дякую нашим слухачам. Ми чули відкриті слухання стосовно російських санкцій, які проводяться в комітеті з Конгресу. Як ми бачимо, Конгрес намагається відігравати більшу роль, і є намагання зафіксувати санкції на законодавчому рівні. Можливо, розглядається посилення та поглиблення окремих санкцій проти режиму Путіна. Дякую, до побачення.